кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Привіт, друзі! Ось і настав час показувати вам мою теперішню навколосвітню велоекспедицію, як я обіцяв. Отже, ще місяць тому я вирушив із маленького містечка Хексем на півночі Англії і наразі кручу педалі в одній із європейських країн. Хай це поки що буде таємницею, в якій саме. До речі, в перші 2 дні мене супроводжував мій Маркусь. Ми прокаталися разом до міста Дарем. Давайте поглянемо, як це було. Двоколісні хроніки навколосвітні. Старт. День перший. Поїхали. Кручу педалі. 31 травня 2024 року – день старту моєї подорожі у невеличкому мальовничому містечку Хексем на півночі Англії. Ну що, Маркусь, готові? Так. Є! Прощавай, дорога хата в Хексемі. Ми їдемо пів кілометра до місця нашого старту, до офіційного місця нашого старту. Папа, хата, до побачимось 3 дні. Мій велосипед відчувається як 300 кілограм, мабуть. Напевно, як танк. Точно, як там. Дивіться. Але це лише від незвички, тому що я давно не робив такий fully loaded туринг. І насправді думаю, що це нормальна вага, оптимальна. Не легкий, звісно, але і не супер важкий. Красивий зелений пагорб у центрі Хексема – напевно, наша улюблена локація тут. Тож саме він є місцем нашого старту. І в цій же точці я сподіваюся замкнути коло через пару років, завершивши свою навколосвітку. О, там я бачу, вже люди стоять. Дивись, Марко. Так, бачу. Мало людей, звісно, але... Прийшли друзі провести нас. Hey, hello friends! I'm glad to see you. Hey, hello, Gabriel. Отже, друзі, це зараз місце нашого старту. Як ви бачите, багато людей прийшло проводжати мене в дорогу. Це мої нові знайомі, нові друзі в Хексемі, з якими я познайомився протягом останніх років. І я справді щасливий, що вони прийшли. Я знаю, що не всі друзі змогли прийти, але я вдячний кожному за підтримку, яку отримав від них протягом останніх днів, тижнів, місяців. Щойно з гори, і я там був на дуже велику яму, наїхав, я думав, що я вже перевернуся, але ні, я не перевернувся. Клас, ну що, 1, 2, 3, мандрівку почали! Містечко Корбридж – це найближче, можна сказати, навіть село, хоча вони все тут називають тауни, найближче від Хексема. Зараз ми вже тут. Ну що, поїмо щось, Маркусь? Так, давай. Поїмо. Це що в нас тут? Один із місцевих ресторанів. А вони тут називаються Inn. Inn – це як готель. І в ньому ж завжди ресторан практично присутній. Я не знаю, що воно означає, Inn, але це фактично 2 в 1.
готель і ресторан. Та це як маленький готель з ресторану. Так. Що десь тут є? Що в нас тут є? Lunch lights. BLT Wild Garlic Pesto Mozzarella Toast. Я з татом ми вибрали отакий суп of the day і сендвіч, а ще ми картоплю фрі вибрали. До цього ну і все. А ще в нас є перекус, то можна ще. Їдь з краю, Мак. Як ти проїхав? Так, у мене капці були в буті. Ага. Але добре, що в мене черевики воду не проникли. Так, все-таки добре, що мама дала ці черевики, так? Так. Ага. Каже Марко, та Калабаня була краща. Косулі були щойно. Я, напевно, не встиг зняти. Що там? Поле. Ага. Туди пішла стежка, так? Ага. Ось це насправді тут таких штук багато. Написано Public Footpath. Ну там і куди вона веде. Це означає, що це громадська стежка. Public. Тобто кожен може туди йти. Навіть якщо це поле приватне, через неї лежить ось така стежка для всіх. Тому що, як ви, мабуть, знаєте, тут любителів хайкінгу, тобто пішохідних походів дуже-дуже багато. І тут дуже багато зроблено для цього. Ще на цьому полі ми побачили косуль. Ну, це що ми казали. Косулі! Ага. Вони десь побігли туди, так? Та вони отак от побігли туди. Ага. Напевно, з того лісу. Цей день подарував нам дуже різноманітний маршрут по долині найбільшої річки цього регіону – Тайн, яка потопає в буйній зелені. Переважно ми обирали стежки та маленькі дороги, час від часу проїжджаючи містечками та селами. Такі манівці ми з Марком полюбляємо найбільше. Ого! Every day reach for the sun. Every night I find among the stars. Child of wonder, laughter in your eyes, in your heart. A world
вечір ми дісталися селища Хай-Спен, де заночуємо у нових друзів Дункана і Леоні, з якими познайомилися через Warm Showers. Ти дивишся? Alright, let me see. Alright, I got it. I am a tourist attraction in America. There could be so many. Have you been in America? I have, and I saw. It's not the answer, but I saw the redwoods, the No. big giant trees. I'm gonna go for the Statue of Liberty. Yes! Хоч на дворі було прохолодно, проте для нас з Марком за відчуттями це був теплий і приємний вечір, сповнений гостинності, радості спілкування і знайомства з сільським життям англійців. And here we've got gooseberries, but they're not ready yet. Gooseberries, currant. You can see them here. They're also not quite ready yet, but later they'll be ready. Quince, which is like apple, but you have to cook it to eat it. Oh, so like they're like wild apples. One on there. One on there. Наші капці сушаться після денної мокрої пригоди. Perfect. Do you know how they work? So there's a needle, a tiny needle in here, Yeah. and you put it on. And then I've got to work out this bit because it's a long time since I used it. Сьогодні в нас Чарльз Мінгус, great bass player. All time great. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Прямо. Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо розказувати про Макдональдський глухий. Ми зараз їдемо на дуже крутому підйомі. І ми потім будемо і ми їдемо в Макдональдс, і ми там будемо їсти картоплю фрі. Прямо на нашому шляху є ось такий от майданчик дитячий, а майданчики це просто рай для Марка. Сьогодні в нас дуже різні дороги. Були і насичені трафіком, асфальтовані дороги, і такі доволі круті підйоми. Але є ось такі от доволі багато стежок, малесеньких або малесеньких доріжок, такими лісочками, околицями сіл. І це дуже класно. Ми любимо такі доріжки з Марком. Все? Це двоповерховий Макдональдс, так. По обіді другого дня ми маємо заплановану атракцію в так званому парку пригод Holmside Park. Так, тінь.
Це такий розважальний активіті-центр, я б сказав, для всієї сім'ї. Тут Марко десь лазить, не знаю де він. І оце один із самих. О, ось він де. А що там? Підземний хід? Тата, підземний хід. Вау! Тут дуже багато різних активіті, і зараз ми з Марком будемо пробувати що? Кататись на роликах. Так. Тут, наприклад, ви заплатили за денний доступ до цього, до всіх активіті. Ну, деякі є ще платні за 1 фунт, а так до всього є доступ протягом дня в будь-який час. Ось ви, наприклад, приходите в цей великий зал і берете тут в куточку у дівчини ролики за вашим розміром, і шолом, і наколінники. Оці наколінники зручні. Не такі, як в мене. Не такі, як в нас. Як я виглядаю? Так, а в який бік, як треба розганятися? В мене, Маркусь, не більший досвід, ніж в тебе. Дивись, дивись, нахиляєшся трохи вперед. Ось так от. Ось так от і так підштовхуєш. Давай руку. Все добре? Добре, що наколінники є. Що ти, Маркусь, як після холмсайд? Майже нема сил. Я розумію, таке скажене активіті. У мене теж майже нема сил. Але нам ще зараз проїхати 8 кілометрів до Дарема. На околиці Дарема ми з Марком гостювали одну ніч у чудової пари Джозефа і Роуен. Найбільше нам запам'ятався неймовірний торт, спечений Роуен спеціально до нашого приїзду. Oh my goodness, look at this, friends. Good luck. Ukrainian flag and exactly my bicycle. That looks fantastic. Кручу, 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 кручу педалі.
Пів наступного дня ми з Марком провели гуляючи по Даремо. Найбільше нас цікавив, звісно, собор. Не лише тому, що він справді красивий, але й тому, що тут знімалися епізоди Гаррі Поттера. Це були справді цікаві кілька годин в історично багатому середмісті Дарема. Не пригадую, який то був день, але за відчуттями для мене була безтурботна сонячна неділя. Саме такими я й хотів мати останні години з моїм сином перед довгою розлукою. Ось я й сам. Щойно з цього місця від'їхала Ярина з Марком. Ми попрощалися з ним. І далі мій маршрут вже буде по-справжньому соло.